Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Яка користь людині, якщо весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Чи що вдасть людина взамін за душу свою? Хто зречеться слів моїх перед родом цим, той недостойний мене. А хто визнає мене перед родом цим, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. В сьогоднішню неділю, неділя 18-та, неділя після Воздвиження чесного і животворчого Христа Господнього, ми згадуємо пам'ять і прославляємо святих мучениць віру, надію, любов і матір їх Софію. Вони зреклися себе, але не зреклися Христа. Вони віддали душу свою заради Бога, не відрікшись від Нього. І здобувши за це життя вічне, Царство Небесне і перебування в небесах разом зі святими. Великий подвиг був у матері Софії, яка благословила своїх дочок і укріпила їх бути твердими у вірі, не відріктися. І навіть тоді, коли вони терпіли великі страждання, матір була поруч із ними. І коли вони віддали своє життя за Христа, вона взяла тіла їхні, похоронила і сама на їхній могилі віддала душу в руки Божі, тим самим також стала зачисленою до лику святих. Що означає здобути весь світ? І що пропонували мученикам першим тільки за те, щоб вони відреклися Христа? Їм пропонували великі багатства, їм пропонували славу, їм пропонували честь, але що тлінне може замінити вічне, безсмертне і нетлінне? Вони знали, що скільки б людина не прожила на цьому світі, потрібно буде залишити цей світ. Потрібно буде переселитись в оселі небесні. А з чим? Який багаж? Який багаж ми візьмемо з собою? Що віддасть людина за душу свою? Слова сьогоднішнього Євангелія. Можна здобути весь світ, але занапастити свою душу. Можна здобути славу, але не мати честі. Можна здобути багатство, але не мати спокою душевного. Бо чи багатство дає нам спокій? Чи слава дає нам мир? Чи інші цінності матеріальні дарують нам любов, дарують нам надію, дарують нам віру? Чудові слова сказав Григорій Сковорода. Один в багатстві бідний, а другий в бідності багатий. Над цим потрібно також задуматись кожному із нас. Бо що ми можемо віддати взамін за душу свою? Ми часто говоримо, це все моє. Це я здобув своєю працею. Я збудував дім, я придбав автомобіль, я придбав прикраси для себе, для дружини своєї. Ось, це моє, це все моєю працею. І забуваємо за Бога. І коли забуваємо за Бога, приходить якось зараз. Ми бачимо десь там в Америці чи в інших країнах велика буря, шторм. Забирає все. Людина залишається без нічого, без дому, без автомобіля, без документів, без прикрас, без нічого. Але людина була впевнена, це все моє. Ми чуємо слова священного писання, коли Господь хотів, роздавши таланти своїм слугам, порахуватися з ними, і один сказав, ось, ти дав мені один талант, віддаю тобі, бо я знав, що ти людина жорстока. Сій, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розкидав. Але
Чи можемо ми сказати ці слова Господу: «Ось ти жорстокий, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розкидав. Якщо все є Боже, нічого в цьому світі немає нашого. Можна багато чого здобути і багато чого втратити. Але якщо не розуміти, не мати розуміння, що за все потрібно дякувати Богові, то можна і душу втратити, можна і душу занапастити, і не мати в цьому житті щастя, задоволення душевного і духовного. Бо є людина душевна, а є людина духовна. І людина духовна хоче знайти в словах Євангелія для своєї душі розраду і пораду, і знайти шлях до Бога, який є не жорстоким, а який є милосердним і люблячим. А є людина душевна, яка наче виливає сльози і плаче за речами втраченими, нарікає на життя, бо страждає, але страждає через що? Через те, що дух, душа є нездоровими. А тоді приходить диявол, підкопує ось цю будівлю, яка не має твердого фундаменту, заснованого на вірі, і ця будівля падає. Тому і згадуємо ми мучеників, таких як сьогодні Віру, Надію, Любов і Софію, які, втративши все, що мали, навіть втративши життя, не зрадили Бога. Залишились вірними Йому навіть до смерті, але тим самим знайшли великий скарб, знайшли життя вічне і знайшли те, що не тліє, блаженство і всі блага, які можна знайти у Бозі. Хай допомагає нам Господь за молитв ради святих мучениць Віри, Надії, Любові, матері їх Софії. Дає нам і віру, і надію, і любов. А все це, якщо ми здобудемо, то і мудрість у нас буде. Мудрість, яка називається Софія.